Вітаємо наших незламних випускників 11 А. В зв'язку з російською агресією діти вимушені були довгий час займатися і навчатися вдома. А коли ми в минулому році намагались вийти у школу, це було навчання в укритті. Тобто все одно це не повноцінне навчання, але ж ми з позитивом дивимося в майбутнє. Ми все одно радіємо, що діти сьогодні мають можливість прийти на свято, як у довоєнні часи. І ну, це дуже хвилююче і радісно. Величезного і міцного здоров'я. Ми все підготували до початку нового навчального року, облаштували найпростіше укриття на випадок повітряних тривог, щоб діти мали безпечний простір, тому що у нас уроки продовжуються під час тривоги саме в укритті. І тому, я думаю, все буде добре, тим більше, що в цьому році в нас велика кількість дітей виявила бажання вийти саме на очне навчання, це більше 500 дітей. І освітній процес ми якби побудували за прикладом минулого року, тобто по тижням ми навчаємося. Перший тиждень – перші 7 класи, другий тиждень навчається 8-11 класи, але перші класи у нас навчаються постійно офлайн.